Сергій Рудик народився 11 жовтня 1970 року у Чернівцях. За освітою історик та магістр державного управління, колишній голова державного агентства земельних ресурсів України, народний депутат України, член комітету Верховної Ради з питань бюджету. Вітаю вас, шановні радіослухачі та телеглядачі. На хвилях радіо РФМ у студії Сергій Сулим розпочинаємо програму від першої особи. Наш гість Сергій Рудик, народний депутат України, позафракційний, член комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Вітаю вас, пане Сергію. вечір. отже, ви буквально, буквально повернулися із засідання бюджетного комітету, і там, як я розумію, деякі цікаві рішення і важливі для країни приймалися сьогодні. Але хотілось би почати з загальнополітичних те. Чого чекають, тому що от сьогодні буквально Юрій Лусенко заявив, що сьогодні день істини буде прийнято на засіданні фракцій питання рішення про висунення Володимира Борисовича Гройсмана на посаду прем'єра. І там уже є варіанти, називають, що на цьому тижні може бути прийнято рішення і, про прем і по прем'єру, і по коаліції, і може навіть по міністрам. Ну, Хто його знає. От Зараз, мабуть, триває це засідання фракцій. Що там і як? От що ви знаєте? Ну я знаю, те, що голова бюджетного комітету Андрій Павелко, який представляє БПП, відразу по закінченню нашого засідання то, що називається швидкими кроками, пішов на засідання їхньої фракції. З того, що я вчора чув в ефірі зі слів Юрія Луценка, то вони прогнозують варіант такий: завтра має бути висунення чи не так, завтра має піти уряд Яценюка. Потім офіційно оприлюднені кандидатури, потім в середу мають бутися консультації з фракціями і, сподіваюся, депутатами, які не входять до жодної фракції, яким є я і угу. я. І в четвер вони прогнозують, вже можливо, відбудеться голосування. Я, якщо чесно, не розділяю такого оптимізму. Мені здається, що це ну, поки що із серії бажано, а не дійсно, я, наприклад, як і очевидно. Всі в Україні не бачив заяви, написаної Яценюком про відстав. Uh -huh. Всі говорять, дивіться, вже вже є кілька варіантів Кабміну. Вже обговорили варіант Кабміну-1, ну, варіант Кабміну-2, а зараз вже ну до, до міністра доходять, а Яценюк ж заяву не написав. Ну це таке. Яценюк заяву не написав, але тут же питання серйозніше. Тут же питання про політичну кризу в країні. Ні, ні. Я, я, я не про те, що угу. я розділяю його на оптимізм про те, що він продовжує свої 10 хвилинках. Бачите, останні 10 хвилин Арсенія Петровича, вчорашня, яка в неділю транслюється щотижня по загальнонаціональним національним каналам по Україні. Звучить так: немає 226 голосів для того, щоб запропонувати альтернативну нашу уряду. Тобто він продовжує вважати, що. Все нормально, він як мінімум може до вересня місяця після відомого ганемного голосування за його відставку від 16 лютого продовжувати керувати урядом. Тобто, криза кругом, крім кабінетів на Грушевського, де знаходиться уряд. Це звичайно неправильно. Мені би дуже хотілося, щоб на цьому тижні була поставлена жирна крапка. Але як реаліст, бо політика все таки це мистецтво можливого. Я вважаю, що ну великі є небезпеки, того що на цьому тижні це не відбудеться. Ну Зрозуміло, одне поки що зрозуміло, хто голосуватиме за нового прем'єра. Тут же потрібно створювати нову коаліцію. От факт є факт. А тут з голосами не все зрозуміло, і кажуть, що до людей, таких як ви, до позафракційних, будуть звертатися. До вас вже зверталися з якимись до мене пропозиціями, вже, варіантами? До мене вже зверталися, тому що ну такі особливо позафракційні, як я, самовисуванці, над якими є Бог і це наші виборці, mm -hmm. які не перейшли з іншої фракції, які не були обрані по спискам однієї політичної сили, а потім відкололися. Звичайно, приходять, тому що за нами голоси виборців. Моя позиція була така: є сенс розглядати це після двох речей: перше покажіть мені заяву про відставку Яценюка, і друге, покажіть мені. Три мінімум фракції, які готові ввійти в нову коаліцію. Після того ми можемо обговорювати вашу програму. А по змісту у вас що немає зауважень? А Немає сенсу. Ну а про що ми говоримо? Ще раз кажу Заяву Яценюка ніхто не бачив. Програми дій нового уряду бачили тільки лідери фракції, які входять в коаліцію. Оця презентація, яка відбулася, кажуть в Верховній Раді о п'ятнадцятій годині. Тобто, мене наприклад туди не запрошували, і багато моїх колег її не бачили. Угу. Я з задоволенням завтра зайду в парламент. Сподіваюсь, побачу програму дій кандидата в прем'єр-міністрі Володимира Борисовича Гройсмана. Якщо вона здасться мені раціональною і придатною для голосування, називається, би чомбині, але я пам'ятаю програму, яку назвав Юрій Луценко. Морзілкою, яку я теж називав морзілською Арсенія Петровича Яценюка, за яку я не голосував. Я не голосував за той уряд, і 16 лютого я голосував за відставку цього уряду. Був у складі тих 194 депутатів, які це зробили, і не вийшли. Вибачте мені в туалет чи uh -huh. не були е, запрошені в якісь інші е, кабінети. Таким чином, е, за такі є смисл обговорювати, коли є предмет обговорення. Предмет обговорення це. Нема вже у нас прем'єр-міністра Яценюка. Є програма дій кандидата номер один на посаду прем'єр-міністра. Тоді від мають відбутися консультації публічні з складом всіх фракцій, хто готовий чи не готовий підтримати, і звичайно, позафракційними депутатами. Наскільки я чув, поки що. Як з'ясувалося зі слів, наприклад, наприклад, Сергій Тарута силкою на нього в п'ятницю, він теж позафракційний, саме висуванець, як і я, висловлювався від імені 19 депутатів позафракційних щодо підтримки чи не підтримки нового коаліційного уряду. Як з'ясувалось потім з його слів, що він цього не говорив, що це журналісти перекрутили інформацію? Тобто, нас є позафракційних в Верховній Раді 53 людини. Це дуже різні люди, люди дуже різні. Ну оскільки ми представляємо своїх виборців. Ну, пане Сергію, зрозуміло, що нічого не зрозуміло, але ви особисто ви як депутат-мажоритарник, як ви бачите вихід із політичної краї... кризи в країні? Адже те, що країна в підвішеному стані, це очевидно. Я бачу так само, як бачить абсолютно більшість експертів, політиків громадян України: заява добровільна Арсенія Петровича про відставку, висунення фракціями кандидатів, створення нової коаліції і обговорення програми дій нової коаліції і голосування чи не голосування за неї. Інших шляхів ну, немає Одне питання: тобто... чим та коаліція має відрізнятися від цієї коаліції, що розпалася по суті, і чим та програма. Яку можуть прийняти, може відрізнятися від тієї, що раніше прийняли? Ну. Я ще раз кажу, та програма, яка була прийнята не за моєї участі, на щастя для мене, в 2014 році, яку підписали всі п'ять фракцій, які на сьогоднішній день демонструють уже не любов, деякі з них до Арсенія Петровича, але знову ж таки, всі ж вони його охрестили, то що називається, вона була прийнята. Ну ну це не програма. Я бачив багато документів. Я прийшов багато щаблів влади, і як публічний політик бачив багато документів, які можна назвати програмами. Це було. Буквально кілька сторінок тексту, і якби в останню хвилину самі члени коаліції не запропонували коаліційну угоду, яка складалася з 130 з хвостиком сторінок, вважати невід'ємною частиною цієї програми, взагалі не було б про що говорити. Тобто, має бути документ. Має бути документ орієнтований на конкретні показники, на конкретні там досягнення. Сподіваюся, тут от ви повернулися із засідання бюджетного комітету. Ну ніби це дуже важливо, там важливі для країни рішення приймалися, але ось. Ця невизначеність в країні в Верховній Раді вона ж все нівелює. Ну розробите ви в бюджетному комітеті найгеніальніший якийсь закон, який потрібен країні. А якщо так Верховна Рада зараз працює і нічого не зрозуміло, ну і що? От я вам скажу більше: в бюджетному комітеті розробили непоганий законопроект. Таким чином, ми спробували перепросити перед профтехосвітою яким передбачили фінансування цієї галузі в розмірі 1 мільярд 700 млн грн. Президент його і не підписав, і не завитував. Його прийняла Верховна Рада. Верховна Рада його прийняла. Ми підтримали. Багато членів нашого бюджетного комітету були його ініціаторами. Президент в встановлений законодавством термін, мав би його завитувати або підписати. Він не зробив ні того, ні сього. Тобто, я про те, що. Тут, тут є позиція. Можна суд на президента за бездіяльність Можна. позов подавати. Можна. Можна. До речі, такі президенти. А були. людям потрібні ну, дітям потрібні гроші підліткам, розумієте? Тобто, це предмет. Ну, тобто, ви по суті підтверджуєте те, що я кажу, я... що от. Саме через це немає результатів. От сьогодні засідання бюджетного комітету було, і з того, що ви писали попередньо, наскільки я розумію, там йшлося про інфраструктуру, про автодороги, про виділення коштів. Там з митницею це пов'язано. Правильно ну, ні, Може... ні там, там пов'язано сьогодні. Ми затвердили розпорядження кабінету міністрів, uh -huh. яке воно прийняло два тижні тому на своєму засіданні яким розподілили 6,5 приблизно мільярдів гривень на всю державу. Uh -huh. е, в розрізі областей ми по, сьогодні погодили перелік доріг. Тобто не просто це було загальне, на області, тільки на областійки. Це був перелік конкретних доріг, відрізків доріг, які будуть зроблені за кошти на державного бюджету. Будуть виділені кошти. Так, uh -huh. тобто, ну, знову ж таки, 91 мільйон гривень Черкаська область отримала. Порівняно з деякими областями не так мало. Бо, наприклад, Чернівецька отримала 34 мільйона гривень, Сумська 64, Рівненська 53. Але є і області, де, вибачте, мені хтось отримав і побільше. Але цікаво навіть не в цьому. Ми проаналізували ну, це, це показники витрат з держбюджету. Але є ще спецзакон, який Верховна Рада прийняла в минулому році, згідно з яким зробили експеримент в кількох областях нашої держави, згідно з експериментом. Вирішили зробити наступне. Там, де є митниці, які працюють uh -huh. не за кордон. Ну, мецноз, які не працюють на на, не, не за кордон, сподіваюся, працюють на Україну, але які знаходяться на, на кордоні нашої держави з іншими країнами від додаткових поступлень. Тобто ну, відбувається боротьба з корупцією. Очевидно, перекриваються контрабандні, перекриваються контрабандні шляхи, і... які збільшують надходження так, до державного так, так, так. бюджету. Так, от вирішили, що 50% додаткових надходжень спрямувати як експеримент на конкретні дороги. І деякі області нашої держави, на жаль, до яких не належить моя Черкащина, отримали додаткові надходження. Які там надходження область отримала за четвертий квартал минулого року 312 мільйонів гривень. Волинська область отримала 104 мільйона мільйони гривень. Чернівецька область отримала 129 мільйонів гривень. Але цікаво не, не, не в іншого. Цікаво, ми потім взяли по результату року і почали аналізувати, а як же вони були витрачені? І тут найцікавіше, якщо Львівська область витратила 93% з цих коштів, то Чернівецька витратила 20% з цих коштів, а Волинська 0,31%. Уявіть собі, якщо. В Черкаській області моляться, щоби уряд подивився на це бездоріжжя чи в Кіровоградській області і виділив кошти. То тут кошти мають, але через недолугість управлінців, які займаються е, автодорожним будівництвом, ці кошти просто не змогли освоїти. Це найбільш для мене, як члена бюджетного комітету, які змушені вибивати в прямому сенсі цього кошту для потреб свого округу і для всієї області, ну навіть не зрозуміла і жахлива ситуація. А в чому причина на вашу думку? Недолугість, тобто е, так само. Як за партійними квотами призначаються не зовсім підготовлені, м'яко кажучи, міністри, так само за таким же принципом призначаються керівники. Там, де керівник обласної адміністрації на місці, там йде 93%. А там, де, вибачте, мені людина займається не свої справи, там 0,3. І поясни людині, там, яка черговий раз пробиває своє колесо на дорозі, що він міг би мати дорогу на 100 мільйонів. Ну, я вам скажу, десь приблизно за 100 мільйонів можна середньо, середній ремонт зробити на відстані Останні десь кілометрів ну, до 50. Ну, ми знаємо, що на Волині там з дорогами серйозні проблеми. Навіть, здається, і на Львів дорога має. Не дуже гарний вигляд, так на вашу думку, це не професіоналізм, це теж квотний принцип, який вже Україну е, буквально знищує. Ну бачите, я не знаю особисто керівника обласної адміністрації, але мені здається, що якби там був людина, який uh -huh. мав досвід державного управління, він би не дозволив ну не використати 100 мільйонів гривень. Вони ж повертаються до державного бюджету. А оці гроші вони не використані? Вони ж вже в області в ці не підуть. Вони все, це минулий рік. Вони, це да, вони повернулися, вони пропали. Це тобто так. ці кошти пропали. Це така сама історія, як е, черкащани знають, е, в минулому році сталася трагедія згорів театр, відомий наш черкаський драмтеатр. Ледь з резервного фонду вдалося наприкінці року вибити понад трошки 12 мілья... мільйонів гривень, з яких в результаті використали 500 тисяч, а 11,5 вернулося назад в державний бюджет. Ну, ви вважаєте, що це не зловживання, це просто у нас такі, у нас такі чиновники. Наскільки Я вважаю, не що це не професіоналіст. Тому Пане що ну, як може бути директор драмтеатра, не хотіти е, від, відновити свій драмтеатр, який згорів? каже Юлія Тимошенко управлінський колапс. Мабуть, це воно і є, коли е, ми нарікаємо, що грошей не вистачає, бюджет е, бюджеті дірка і так далі, але навіть ті гроші, які... Виділені наші чиновники не спроможні використати, і от ви згадали про дороги. Але наскільки я розумію, не лише е, на дорогах е, з дорогами у нас проблеми з виділенням коштів для їхнього ремонту. Е, от, наприклад, е, місяць тому чи кілька е, ми чули заяви про те, що у нас не використовуються кошти, виділені ЄБРР Європейським банком реконструкції та розвитку, е, для утеплення, для енергозбереження. Там теж дивуються європейські чиновники. І е, це, мабуть, не лише. От в двох означених сферах у нас такі проблеми. Це у нас по всій країні, так. Я, на жаль, змушений констатувати, а члени бюджетного комітету частіше за родом своєї діяльності від інших про ці факти дізнаються, оскільки потім, коли. Центральний орган виконавчої влади, який є розпорядником коштів, їх невчасно використовує. Вони до нас приходять і просять їх перерозподілити на інші програми. Наприклад, щоб ви розуміли, в минулому році Міністерство оборони України отримало безпрецедентне за всі роки незалежності кошти на будівництво житла для військовослужбовців. Мільярд 140 мільйонів. Так вони теж не змогли їх використати. 200 мільйонів вони попросили нас зробити, те, що називається, перекидку на їду і на харчування або ж набагато простіше прогодувати енну кількість солдат. Ніж показати конкретні квадратні метри, конкретні квартири, придатні для проживання військовослужбовцями. Це теж був для мене шок. Я порівняв три бюджетних програми. Я, як людина, яка свого часу ініціювала програми безкоштовного виділення землі для учасників АТО, тепер намагаюся опікуватись тим, щоби. Забудовники зменшили вартість свого житла для цієї категорії людей, а бюджет виділяв на них ну, більше коштів, ніж раніше. Так от я порівняв дві бюджетні програми: програма, яка, оця мільярд 140 мільйонів, була в минулому році в Міноборони. Програма, яка була в Мінсоцполітики. В минулому році це була сума 367 мільйонів гривень виділення для будівництва квартир для інвалідів першої і другої груп та родин загиблих. І окремо програма я ще аналізував прикордонники. Так от, прикордонники, у Удрилися за 60 мільйонів гривень ввести в експлуатацію більше 300 квартир по лінії Мінсоцполітики. Приблизно така сама кількість трошки більше квартир, але вже за суму 367 мільйонів. Угу. І 800 квартир за 1 мільярд 140 Програма від першої особи завершується з нами. Був Сергій Рудик, народний депутат України позафракційний. Дякую всім за увагу. Дякую вам, пане Сергію. До зустрічі.